Починаємо із новин невтішних. У Броварах п'яний правоохоронець збив двох жінок просто на пішохідному переході. Водій одразу не зупинився, проїхав ще понад півсотні метрів і врізався в дерево. Від травм одна жінка загинула на місці, ще одну госпіталізували. За кермом був дільничний офіцер Деснянського управління поліції. Його вже звільнили. Тепер на екс-правоохоронця чекає суд. Також пообіцяли після службової перевірки позбавити посади і його керівника.